Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Мішель Обама. Днями колишня перша леді США зворушливо поздоровила коханого чоловіка з їх срібним весіллям та похвалилась ось таким архівним знімком на своїй сторінці. Щасливі 25 років з Бараком. Минуло вже чверть століття, а ти, як і раніше, мій найкращий друг і незвичайна людина, якого я знаю. Я люблю тебе, підписала Мішель. Чим розчулила до сліз всіх своїх підписників, адже за лічені години фото набрало понад 2 мільйони лайків. Ох, як я вже чекаю, коли Меланія Трамп буде вітати свого Дональда. Адріана Ліма. Днями бразильська супермодель, найвідоміша з ангелочки Вікторія Сікрет, показала в інстаграмі, як вона активно тренується в спортзалі, щоб бути у такій розкішній формі, коли тобі вже 36. А я саме зараз снідаю на дивані і думаю, як би це хоч на вулицю вибратись. Так, все, треба брати себе в руки, якщо хочу бути такою ж стрункою, як Адріаночка. Але то, напевне, з понеділка вже. Злата Огнєвіч. Напередодні відома українська співачка здивувала своїх прихильників новим сміливим образом, виклавши на своїй сторінці ось такий яскравий знімок. «Привіт, мій народ! Це була неймовірна ніч», – прокоментувала Огнєвіч. Ось так артистка виконувала один з хітів Майкла Джексона на нещодавньому вечорі пам'яті поп-короля. І хто б міг подумати, Златочка, сонечко таке, і тут на тобі, у ботфордах, міні-шортах та в колготках в сіточку. Що ж буде далі? Віталій Козловський. Кожен переживає розставання із коханими як хоче. Віталік вирішив киснути у ванні спінкою і похвалився цим в своєму інстаграм. «Все буде суперово, у когось відразу, у когось поступово», – прокоментував свій знімок артист. «Та буде, буде, але треба вже брати себе в руки, Віталічку. Куди поділись знімки з оголеним торсом? Забудь про Роміну, навколо стільки прихильниць твоєї творчості». Марія Яремчук. Не у ванні і не в коротких шортах, а просто яскравими знімками з відкритим декольте похвалилась днями Марійка на своїй сторінці. Та ще й заспівала і затанцювала. Але що то таке було, незрозуміло. Дивіться самі. «Нудно», – прокоментувала співачка. «То вдягнись і прогуляйся парком трохи, якщо нудно. Не обов'язково одразу показувати свої груди. Ох уж ці зірки!» На сьогодні все, а завтра буде більше. Ставте лайки!